Ех, шановні, як ви думаєте, куди несуться оті два джентльмена? Та ми їдемо в Dolce Club, місто Чернівці. Там, кажуть, де концерт до 25-річчя Скрябіна. І буде купа такого всього, що навіть не бачили ті люди, які на Скрябіна ходили вже 100 разів підряд. І можу вам сказати, що голос я зірвав, бо так сильно тренував, щоб в Dolce Club не попасти фейсом в салат. 27 листопада, не перепутайте, місто Чернівці, Dolce Club, Скрябін і ліпші люди Буковини. Газу, люди, газу! Не перепутайте число!